Загрожує 15 років в'язниці. У Дніпрі пройшов мітинг на підтримку Марини Полях. Кілька років жінка потерпала від домашнього насильства. І під час чергової сварки дніпрянка смертельно поранила кривдника ножем. Активісти ж кажуть, жінка захищала себе та доньку. За це її хочуть запроторити за грати. Побували на мітингу і журналісти відкритого. Під стінами обласної прокуратури зібралися десятки небайдужих містян, щоб підтримати Марину Полях. Жінка 2 роки терпіла знущання свого співмешканця. Під час чергової сварки Марина схопила ніж, щоб захиститися. Одне поранення спричинило смерть співмешканця. Тепер Марині інкримінують навмисне вбивство. Учасники акції «Врятуй Марину» прийшли підтримати обвинувачену. Кажуть, вимагають перекваліфікації справи з навмисного вбивства на самозахист. Прагнуть і активнішого реагування поліції на звернення про домашнє насильство. Чому Стамбульська конвенція по защиті прав жінок не ратифікована до сих пор, уже 10 років? Виходить, що ні я, ні ніхто із цих жінок не захищені. Підтримати Марину прийшов і її однокласник Олександр. Чоловік розповідає, після школи вони тримали зв'язок, але про свої сімейні проблеми Марина не розповідала. Ми з нею спілкувалися, бачилися, і в соцмережах, і так. Все гаразд, вона все казала, все в неї добре, все. Адвокатка Марини Полях каже, загиблий чоловік був раніше засуджений за вбивство. Під час сварок погрожував жінці та її 14-річній доньці. Жінка 22 рази зверталася до поліції. Результат цих заяв – 16 адмінпротоколів і 1 штраф, додає адвокатка. Був напад на неї, вона схопила в процесі цього нападу, вона схопила цього ножа, і в притулок до неї була її донька неповнолітня, яка намагалася її захистити. Навіть те поранення, яке їй інкримінується зараз, що вона його нанесла, вона його фактично не наносила. У той час, коли це відбулось, був напад на неї, вона схопила цього ножа і вона цей нож прижала до себе. Вона не робила жодного, знаєте, такого атакуючого руху. У прокуратурі інша точка зору. Кажуть, зібрані під час розслідування докази говорять, йдеться про навмисне вбивство. Вона співмешканцем, були вдома, захотіла випити пиво. Саме вона пішла, купила пиво, принесла пиво, розпивали. Сказала, що їй достатньо, пішла спати. А він допивав решту. Ну, потім стався конфлікт, він підійшов до неї і сказав, хотів перевірити її мобільний телефон. Так як ми зрозуміли, що якийсь ревнував до чогось, там ця причина була перевірки мобільного телефону. Вона не дала телефон на перевірку, встала, взяла стола ніж і нанесла йому удар. Марина Полях зараз під домашнім арештом. З нею працює психолог. Вона вже, мабуть, менше плаче. Вона вже, ну, спить плохо. Буквально вчора з нею розмовляла. Вона говорить, що їй постійно сниться насильник, і у неї прокручуються до сих пор ці всі епізоди, які з нею відбувалися. Завтра обвинувачена почне ознайомлюватися зі справою. Якщо статтю, за якою порушили кримінальне провадження, не перекваліфікують, їй загрожує 15 років за ґратами. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».